У міській раді новий депутат. Заступник міського очільника Галина Мельник достроково склала депутатські повноваження. Тож, згідно із законом, її замінив однопартієць Сергій Королюк із нового встановлення місцевих податків та зборів. Є певна відмінність від 2015 року по житловій нерухомості, зокрема, це стосується житлової нерухомості для населення та юридичних осіб в частині пільги. Якщо в 2015 році пільга була на 120 квадратів на квартиру, то на сьогоднішній день на квартиру 60 квадратів, на будинок було 240-120 на будинок. Проте не потрібно хвилюватися, тому що для фізичних осіб громадяни будуть сплачувати в 2017 році за 2016 рік. Все тихо, мирно, допоки депутатам не довелося землю ділити та у безкоштовну оренду віддавати. Найрезонансніша – ймовірна приватизація приміщення у самісінькому центрі міста. Відома місцева нотаріус надумала його викупити та приватизувати, оскільки начебто зробила там ремонт. На суму 57 тисяч 127 гривень. Відповідно до статті 7 закону України про приватизацію невеликих державних підприємств, малу приватизацію, місцеві органи затверджують за подання органів приватизації переліки об'єктів, які перебувають в комунальній власності і підлягають продажу на аукціон. Майно комунальне, його статус визначений як майно спільної сумісної власності всіх мешканців міста Хмельницького. І 369 статтею, а саме частиною 2 Цивільного кодексу України, написано чорним по білому, що майно підлягає, яке підлягає державній реєстрації, а комунальне майно, яке ви відчужуєте нерухоме, підлягає державній реєстрації. І воно не може бути відчужене по-іншому, як за згодою всіх мешканців міста Хмельницького, нотаріально посвідчене в письмовому вигляді. Так чи інак, але депутати за дане рішення не проголосували. Тож доля ласого шматка у центрі міста наразі не вирішена. А далі вже сперечалися й про оренду. Точніше, про передачу в тимчасове безоплатне користування приміщень міської комунальної власності. Із доброго десятка організацій, що претендують на це, питання тільки до дитячого телевізійного агентства. Депутати ніяк не візьмуть утямки, чому та з яких пір агентство стало громадською організацією. Чіткої відповіді так і не дочекалися. Чи ми відрізняємося? Ну, мабуть, тільки з містом роботи відрізняємося. Ну, скажімо, в нас профіль трішки інший, там, чим в інших. Але там, де займаються діти, в принципі, всі організації схожі, тому що це діти. Ми себе прирівнюємо до школи мистецтв, ми себе прирівнюємо до палацу творчості. Ну, я не знаю, з ким порівняти, тому що... Я не зрозуміла, можливо, трошечки запитання, чому громадська, а які ще є можуть бути альтернативи, як? Зрештою, депутати таки дійшли консенсусу. Оренда безкоштовна, але й агентство зобов'язали робити знижки для пільговиків. Та ще кілька так званих земельно-орендних питань не прийняли, а деякі відправили на доопрацювання. Тож далі буде. Тетяна Пресикар, Максим Захарченко для інформаційного випуску.